Всім привіт! Сьогодні у мене нова покупка. Ось дивіться, це Лего. В цій коробці так на вагу десь 7 або 8 кілограм Лего. Але є ще велика коробка. Дивіться, ось такого розміру. Ось такого розміру. Тут десь 17 кілограмів Лего. Я думаю, що це була дуже вигідна покупка, але ціну я скажу в кінці відео для тих, хто додивиться відео до кінця. Дивіться, ось що у нас тут є. Ось це пакет всяких мініфігурок. Навіть ведмідь є. Ось це все оригінальне. Тут їх десь штук 150. Тут дуже багато. Дивіться, ось це інструкції. Тут є Ніндзяго. Тут є Ніндзяго Муві, дуже багато різних наборів. Отакий, наприклад. Ось такий. Ось такий. Їх тут дуже багато. Є серія Nexo Knights. Тут теж різні. Ось різні. Є Fortrex, який у мене вже є. Це другий екземпляр. Є ось такий набір. Та тут є у нас Lego City. Це Арктика. Якісь просто сіті, ось такі набори, ось такі, Арктика, їх тут 5 штук різних. Та навіть є ось така лодка, але я навіть не знаю, що з нею робити, тому що ось так вона виглядає. Ось такого вона розміру, воно все брудне, але це ми почистимо. А тепер дивіться, що тут є. Тут всі набори в зборі, ось Ніндзяго. Ось машинки, тут дуже багато різних деталей, дуже багато, ось такі. Та мене цікавить ось цей, дивіться, тут дуже гарні колеса, дуже дорогі, з резиною, це можна буде дуже вигідно продати. Ось дивіться робот, такий ось величезний для розуміння масштабу. Ось так, тут пакет повний деталей та різних аксесуарів. Ну, ось так воно виглядає все розпаковане. Це величезне, величезне ліжко. Ось тут у нас є цілий пакет аксесуарів різних, дрібних. Тут їх, я не знаю, ну, у нас величезна кількість. Ось ще деталі. Ось тут пакет кіл 5 різних. Ось такі. О, дивіться, що я тут бачу. Якась собачка. Та і ось ще один пакет. Ну і технік. Різні. Скло, траки. Ну, ось так це все виглядає. І тепер найцікавіше за все це. Я заплатив 6500 гривень. Як ви вважаєте, вигідна покупка була чи ні?